Що стосується стану на сьогоднішній день, вірніше, на 7.10 на території області перебуває 3565 переселенців, це які безпосередньо зареєструвалися в відділах чи управліннях соціального захисту населення. Значить, з них 479 з Автономної Республіки Крим та міста Севастополя та Донецької, Луганської області 3086 чоловік. На сьогодні повернулися, значить, в місця постійного проживання 299 осіб. На сьогоднішній день вже виїхало на територію Донецької та Луганської області. З них 118 дітей, 5 інвалідів. Значить, що стосується місць розселення, на сьогодні, значить, задіяно 1362 об'єкти, в яких розміщено 3565 осіб. Крім цього, значить, нами проведено роботу на виконання минулих протоколів, які були спільно з вами підготовлені щодо винаходу додаткового житла. І на сьогодні визначено 62 об'єкти. Спільно з Вірою Іванівною бригадирами провели обстеження. Ці об'єкти готові до використання в осінньо-зимовий період експлуатації, в яких ще можна розмістити 843 особи. Мабуть, вам вже якісь роз'яснення, то 442 гривні. На протязі двох місяців через засоби масової інформації провести, можливо, якийсь брифінг, чи з, ну, зрозуміло, що вони можуть тільки через телебачення побачити. У нас немає мільйони головного району державної адміністрації провести, значить, через. Крім цього, постанова номер 509 від 1.10 переселенця, значить, це теж покладено все на органи соціального захисту. Допомоги постраждалим громадянам і переселенцям. Мається на увазі, якщо створюється єдиний державний банк через Укрексімбанк рахунок, тобто тут можуть залучати кошти як іноземних представників, так і кошти. Я бачила, що вона то є, але ще роз'яснення. Деякі громадських ініціатив в рамках роботи інформаційно-просвітницької компанії «Кожен голос важливий». Значить, вона сказала, що і в лікарнях будуть, значить, створені об'єкти, вони будуть це. Крім цього, значить, продуктів харчування це спільно з органами влади ми попрацювали, значить, зимового одягу було видно, гігієнічні набори 731, і на сьогодні, значить, ще проходять видачу, це Червоний Хрест. У нас є присутній, так, і подекадно звітували про надання гуманітарної допомоги. Це буде розумно, правильно, і ми не будемо. Охорони здоров'я чи культури. І там вже міністерство ваше каже, що у вас є своя база, і буде здійснюватись перевірка вже по вашій єдиній базі. Хмельницький регіональний штаб з питань соціального забезпечення громадян України, які вимушено переселяються з зони проведення антитерористичної операції та тимчасово окупованої території Крим, проведено засідання, на яких обговорено питання щодо відшкодування коштів для переселенців за винайм житла у розмірі 884 гривні. Це для непрацездатних осіб. Для працездатних осіб ця сума становить 442 гривні. Дана допомога буде здійснюватися через Міністерство соціальної політики, а також через її структурні підрозділи в областях та районах на місцях.